Всім привіт! Приїхав до мене нарешті ковальський молот. Правда, він такий маленький зовсім. Ось. Маса падаючої частини 16 кг. Це якийсь безпородний китаєць, наскільки я зрозумів, бо у них в Китаї є такі молоти Аньянг. То ось, я коли про нього подивився, я зрозумів, що я хочу Аньянг просто позарез. Але зараз його тут, в принципі, в Україні немає, таких молотів. А замовляти з доставкою з Китаю буде дуже дорого. А якось полегшити собі працю мені було треба. Тому мій вибір припав на цей молот. Я дуже жалкую, що я не встиг купити 20-кілограмовий варіант. Тобто 20 кг маса падаючої частини. Але навіть такий на 16 мені дуже допоможе. Так, зараз я зроблю для нього такий мощний каркас. Установлю все, зберу з двигуном і спробую запустити. Ось відрізав на верхню частину. Зараз зварю все обережненько, рівненько. Потім зроблю нижню деталь. Так, зробив верхню, нижню квадрати, ці прямокутники, і вже приварюю ноги за допомогою таких спеціальних магнітів. Магнітами ставлю, потім перепровіряю ще кутничком. Одну сторону виставив, підхватив, другу сторону виставив, підхватив, і так воно легко йде. Зібрав на прихваточки і тепер можна гарненько все обварити. До речі, я собі зробив його повище, ніж стандартний. Стандартна тумба до цього молота йде висотою 40 см. Але я подумав, що мені треба трохи вище, і я роблю висотою 65 саму тумбу. Тоді мені не треба буде нахилятися постійно при роботі біля молота. Так, зібрав наш каркас. Бачите, ще додав ось таку перекладину тут із швеллерка маленького по центру. Хай буде. Оце все я взагалі-то, скоріш за все, процентів 95, і ще залью бетоном. Просто зараз я візьму, зберу підкатний кран, підніму цей молот, бо він важить десь 250-300 кг, поставлю сюди наверх, потім закріплю його тут, поставлю двигун, підключу це все до розеточки і спробую запустити. Подивлюсь, чи він взагалі там працює, не працює, чи все з ним нормально. Зрозумію, як він б'є, наскільки там висока вібрація, і потім вже буду дороблювати до фіналу. Мені настільки регулярно треба піднімати щось важке, що я вирішив таки завести собі в майстерні ось такий підкатний кран. Він може піднімати навіть 2 тонни на короткій стрілі. Так, ну що, пробуємо підняти. Фух. Зачепив. Ну що, це зараз винос нашої стріли на півтонни. Чим довша стріла, тим менше вона може підняти. Тут ще написано. Якщо стріла коротка, отак, то вона може підняти 2 тонни. Зараз тільки пів. Ну, пробуємо. Так, ладно, поки що це приберу. Так. А зараз обережненько поїхали.
Я майже крановщик зі стажем. Так, стоїть. Ну що, частина квесту виповнена. Фух. Так, тепер треба мені зробити отвори, закріпитися, закріпити двигун і можна буде запустити. Так, ось маю невеличку проблемку. Дивіться. Ніжка у мене це труба, не кутник. Труба. І точки кріплення самого молота у мене виходять або всередині труби, або навіть в стіні труби, що унеможливлює вставити туди болт і закріпити сам прес. Тому мені прийшлося приварювати оце діло все. Але при нормальному приварюванні у мене з'являється товщина шва, і тоді молот стає просто на шов. Тому я вирішив додати ось такі пластинки, щоб збільшити тут таку порожок зробити, ступенечку, сходинку. І маю тепер можливість залишити оцей сварний шов. Да, трохи гемор, але робота іде. Є підозра, що я нарешті підключив молот, тобто молот до двигуна і залишилося його всунути у розетку. Да, і вся ця система ще повинна мати якусь кнопочку, щоб включати. Не буду ж я засовувати постійно вилку, розетку і таким чином включати. Про кнопочку я ще не думав, подумаю. А зараз хоча б перший раз запущу його. Я на щитку вимкнув цю розетку. Це у мене зараз прес включений. Прес вимикаємо. Включаємо молотяку маленьку. Так, фух. А тепер дивимося сюди, бачите, я тут ще все відкрив, поки не закриваю, поки не запущу. Під'єднання зіркою. Це трифазний двигун. Ось його характеристики, якщо комусь цікаво. Ну що ж, йдемо включати на щитку. Теорія такова. Я зараз включаю 3 фази і молот повинен запрацювати. Слухаємо. Працює! Воно працює! Так, а зараз він мене почав засмучувати. Дуже тече масло, я такого не бачив. Ну, на відосах я продивлявся ці молотки. Люди запускали. Прям такого я щось не пригадую. Подзвонив зараз дядько, який на складі їх відгружає, який вроді би розбирається. Трошки він так хотів мені сказати, що воно типу так і повинно бути. Але я впевнений, що прямо так воно не повинно бути. Сказав, що треба залити масло компресорне. Треба тепер шукати десь компресорне масло. Не знаю, наскільки це нормально для того, що вам продали молот і одразу ідіть купляйте компресорне масло. Хоча, якби одразу сказали, я б уже з цим маслом би тут би стояв і заганяв би його сюди, якби я знав, що його воно треба. Але виходить якось підозріло поки що. Так, зараз ще раз включимо, подивимося, що буде.
йде. Пар такий. Ось вже дощ прям пішов. Ауч. Звичайно. Вимикаємо. Блін. Весь в маслі трошки. Ляпнув все-таки. Так, треба розбиратись з цією проблемою. Так воно працювати не повинно, я вважаю. Буду зараз шукати інформацію, що з цим робити. До речі, може, якщо знаєте, можете написати якусь пораду. Придбав цю штуку у фірми Станкомплект. Посилання під відео. У них ще залишились такі молотки. Ще є. Але треба розібратись із станом цього приладдя. Тому слідкуйте, я буду з цим розбиратись, і якщо я знайду відповідь на це питання, я все розкажу. Якщо не знайду, я теж про це розкажу. Ну, подзвонив я, в общем, там де купляв, мені порадили там людину їхню, трошки порадили мені залити компресорне масло. Так виявилося, що у мене якраз було компресорне масло у майстерні. Але як тільки я долив масла ще, то одразу знов потекло масло. І поки воно не протекло, дуже багато тут масла, аж цілі калюжі. Але через деякий час масло стає менше і вже воно не тече. І, ну, в принципі, воно виглядає як правильна робота. Єдиний нюанс, який теж я ще не розібрався і трошки мене напрягає, що дуже гріється задня голова. Ось ця. Я не можу тримати тут руку, вона дуже нагрілася. Да, він поганявся зараз на холосту, не знаю, десь 20 хвилин, трошки постояв, потім ще 20 хвилин. Ну, нагрівся дуже сильно. Нагрілася ця частина на холосту. І ось бойок теж гарячий, аж теж гарячий. Ну і, да, і вже передня частина теж дуже гаряча. Я не знаю, наскільки це нормально, я там запитав у тих людей, що продали молот. В принципі, в теорії в мене навіть гарантія, це новий молот. І, мабуть, є і можливість повернути, якщо він мені зовсім не сподобається. Буду розбиратись. Поки що... Ну, якщо те, що він гріється, не страшно для молота, в принципі, виглядає нормально. Цим можна працювати. Масло не капає постійно. Якщо воно трошки там підкапує, це нормально для молотів. Головне, щоб воно не лилося аж такими там ручями, як це було. Зараз спробуємо нагріти якусь детальку і трошки постукати. Подивимося, що це буде. Зараз майже не тече, що мене трошки радує, звичайно. Так, розмовляти при працюючому ковальському молоті, навіть при такому маленькому, це ще окремий квест, і я його не виконав. Сила удара мене влаштовує. В принципі, це мені реально допоможе і спростить життя у моїй роботі. Дійсно, коли я побачив, наскільки він маленький, я навіть почав очікувати від нього дуже мало.
Бо він взагалі такий мініатюрний, реально на балконі поставити можна. Шуткую. Єдиною проблемою зараз для мене є тільки те, що гріються голови. Я нормально навіть руку не можу там покласти, і воно дуже гаряче. Він простояв просто на холосту приблизно 40 хвилин. Вот. І хотілося б розібратися, що робити з цим нагріванням. Бо якщо я з цим розберусь, то в цілому цей молот норм. Якщо це дуже погано, що гріються голови, то даний виріб просто нікому не потрібен, і його треба буде, мабуть, вернути, бо я не зможу з ним працювати. Ось такі у мене справи. Дякую, що дивитесь. До побачення.